Реалізація нової державної регіональної політики – тема пік у Верховній Раді і на місцях. Як будуть впроваджувати реформи місцевого самоврядування і як видозмінять територіальну організацію влади – обговорили в сесійній залі обласної ради. Реформа не заради реформи, реформа заради людей. Наближення повноважень і відповідальності на рівень територіальних громад. Не потрібно за Києвом їздити за довідками, за дозволами на кар'єри, за дозволами на одне, друге, третє, четверте. На нараду-семінар до Тернополя приїхав наш земляк В'ячеслав Негода. Нині заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлового господарства. Він зосередився на аспектах реформи органів місцевого самоврядування, нових повноваженнях територіальних громад, їх добровільному об'єднанні і статусі. В центрі його уваги також питання децентралізації влади. Ми говоримо про те, що місцеві державні адміністрації, змінюючи свій статус там у префектні функції, не повинні бути ослаблені. Інша справа, що вони не повинні займатися невластивими для них функціями. Питаннями розвитку, питаннями там господарськими. Люди повинні обрати виборці представницьку владу. Представницька влада повинна сформувати виконавчі органи і відповідати перед своїми людьми. А місцеві державні адміністрації повинні відповідати як перед людьми, так і перед урядом, так і перед державою і контролювати цей процес на місцях. Регіональна політика в Україні зорієнтована на вимогах Євросоюзу, на позитивному досвіді сусідніх європейських країн, буде успішно втілена в умовах співпраці усіх гілок влади і вдалого завершення реформи місцевого самоврядування. Коли говорять про Європейський Союз, говорять про Європу регіонів. Тобто не говорять про Європу країн Європейського Союзу в контексті коштів, які є в Європейському Союзі, говорять про Європу регіонів. Чому? Тому що кошти, які Європейський Союз дає на розвиток регіонів, вони розподіляються в залежності від рівня соціально-економічного розвитку різних регіонів. Не в цілому країн, а регіонів. І основне завдання регіональної політики ЄС полягає в тому, щоб максимально вирівняти рівні розвитку всіх країн-членів, всіх регіонів, які є в країнах-членах. Створення робочих груп, проведення круглих столів і нарад в Києві, областях – усе задля активної участі в обговоренні змін до Конституції, створення нових законів, які відкоригують регіональну політику і реформують місцеве самоврядування. Прийняття цих законів у Верховній Раді прогнозують в середині липня.